всім, ще доброго вечора. Я радий всіх вітати присутніх на цих громадських слуханнях як результат тієї досить тривалої роботи, які ми спільно і під ініціативою головування голови комісії з питань екології Константина Володимировича Ялового вже робимо. І в результаті маємо на меті отримати об'єкт, який, як у нас парк Нивки, є об'єктом природозаповідного фонду. Це є заповідна територія, це є якби і в свою чергу великим плюсом і якби досягненим ресурсом рекреаційним і заповідним міста Києва. В той же час це дає певні обтяження у тих роботах, які можуть бути проводитися по цій території, тому що у нас парк Нивки, східна і західна частини, являються регіональним, мають статус регіонального ландшафтного парку. І про ті певні складнощі і, скажімо так, обтяження у проведення певних робіт ми поговоримо далі. Але я хотів би акцентувати вашу увагу на тому, що ті роботи, які, як ви знаєте, проводилися протягом останніх років, це на замовлення КАО «Київзеленбудру» певні поточні роботи, тобто з ремонту, роботи з екологічних коштів, які фінансувалися за рахунок екологічного фонду, такі як початок робіт по очистці каскаду озер у східній частині, перших трьох будуть в цьому році однозначно продовжені і проведені, крім робіт ремонтних по благоустрою, відновленню дорожко-стежкової мережі, там, освітлення. Ці всі роботи є такі досить точкові, і я вже навіть не кажу про роботи з утримання в належному стані зелених насаджень, які постійно комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень проводить. Вони є такі певно точкові, можливо, чомусь навіть не системні для того, щоб підтримувати нормальний стан парку, але основна мета, все ж таки наша спільна, до якої ми, мабуть, вже підійшли досить близько, це почати капітальну реконструкцію, оновлення такої перлини Шевченківського району, перлини Нивок, як відповідно парк Нивки. І тому сьогодні хотілося б максимально попрацювати над тим, які є побажання, яка громадська думка і функцію замовника з реконструкції, якраз, як вже казав Денис Сергійович Півнів, має комунальне підприємство «Київський міський центр розвитку міського середовища», так званий проєкт «Київські парки». Тому я всіх закликаю сьогодні до плідної співпраці, плідного діалогу, для того, щоб максимум думок, побажань нам всім фактично присутнім, відповідальним і депутатам Київської міської ради, і представникам виконавчого органу, який так чи інакше буде впроваджувати ці ідеї, допомагати, сприяти впроваджувати ці ідеї в життя, і відповідно комунальним підприємствам, які таке чи інше відношення мають до цієї роботи, починаючи від КАО «Київзеленбуд», комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень як балансоутримувача, і замовника, і головного проєктанта, і майбутнього того підприємства, що буде реалізувати цю роботу. І ще хотів би нагадати, що на сьогодні те, що, з чого потрібно було починати взагалі таку масштабну роботу, це збереження території і меж парку Нивки вже проведено. Тобто і східна, і західна частина розпочати проекти, розробка проєктів землеустрою щодо відведення цих земельних ділянок для того, щоб визначити, чітко встановити в натурі, винести межі, встановити це те, що жоден клаптик більше землі, скажімо, парку, території парку, вже нікому для інших потреб, не для, Боже, для забудови чи там, для інших будь-яких потреб не буде, скажімо так, переданий. Тому вся робота, вже самі проєкти в минулому році були виконані, зараз тривають певні погодження, тому що це тривалий досить процес.
впевнений, що в цьому році буде винесено в натуру, відображена в публічній площині, на публічній кадастровій карті, що зайсь результатом, ще раз повторюю, захистити ті межі зелених насаджень, території парку, Нивки, як основне, перше, з чого потрібно починати. І вже друге, це фактично його робота по оновленню, заради якої ми сьогодні зібралися. Це така коротка доповідь щодо вступу. Далі ми вже почнемо говорити більш детально, кожен із напрямків. Дякую за увагу.